селищі Черкаські організували захід, присвячений подіям визволення Донбасу від німецько-фашистських загарбників. Ініціатором збору людей із святкового концерту виступила Комуністична партія України і кандидат у народні депутати Анатолій Хмельовий. Анатолій Петрович, я знаю, к сожалению, дуже мало, но за этот, допустим, неполних 2 года, я его знаю, он показал себя с лучшей стороны. Он ровесник моего отца, я его приравню к своему отцу, потому что все его убеждения, все его порывы делать лучше, делать лучшую жизнь, как бы я вижу это, что он хочет сделать лучшую жизнь, и без всяких популизмов. Комуністична партія України і Анатолій Хмельовий виступають проти Житлового кодексу. На їх думку, комунальні платежі мають становити не більше 10% сукупного доходу сім'ї. Проти приватизації залізничного транспорту, ратують за підтримку молоді, доступне навчання і безкоштовну медицину. Ці ідеї людям близькі. Я його підтримую за те, щоб була безплатна медицина, щоб дітки відкрили лагеря, щоб дітки не багатих там були, а дітки простих робочих. Комуністи завжди впереді були. Ви голосуєте завжди за них, тому що я член Комуністичної партії України. Зараз в Верховній Раді України працюють 27 комуністів. Для того, аби гідно відстоювати інтереси людей в парламенті, потрібна більшість. Анатолій Хмельовий – народний депутат 2 скликань. Не дивлячись на перерву в депутатстві, народні питання вирішує безперервно, в тому числі і для нашого міста. Та, скажімо, 2 п'ятиэтажних дома для железнодорожників, які возле напротив ринку. 10-этажний дом, 2-під'їзний на мікрорайоні Хімік. Дорога від главпочтампа до перекрестка Черевковского было выделено 800 тысяч. Улица Коммунаров началась с того, что я тогда добился 1 миллиона гривен для, скажем, из резервного фонда для ликвидации провала. Дальше 2 электропоезда новых, которые поступили на локомотивное депо Славянское, я способствовал тому, что освободили от таможенного сбора, это ни много ни мало 600 тысяч долларов. Ну это вот так, о крупном. Кандидат в народні депутати України Анатолій Хмельовий зустрівся також з мешканцями Слов'янська. Це місто для Анатолія Хмельового рідне. Тут багато його друзів та знайомих. Серед них Лідія Андріївна, вчителька географії. Про Анатолія Хмельового вона зберігає лише теплі спогади. Я щаслива, що він був депутатом і сьогодні він знову балотується. Я дуже щаслива і горжусь ним. Анатолій Хмельовий – людина з величезним громадським досвідом. Він двічі працював народним депутатом України у Верховній Раді, а тому добре розуміється в політичному житті. Анатолія Петровича Хмельового я знаю, що з моменту, коли ми вчилися в Слов'янському технікумі железнодорожного транспорту. Це порядочний, чесний чоловік. Одним словом, надіжний. На нього можна положитися, і він не підведе. Він за народ. Він народний депутат.